сісти під час нагородження. Серед дітей 2010 року народження в четвертій категорії у першій підгрупі перше місце посіла Костецька Вікторія. Друге місце – дві учасниці – Франкевич Софія, Пилипів Марія. Третє місце – Петрів Валентина. Діана Мазур, Єлизавета Марченко. Друге місце – Анна Марія Шевців. Третє місце – Єва Черевко, Вероніка Очкус. Третя категорія. Перше місце посіла Анастасія Яцунда. Друге місце посіли Ангеліна Букрєєва, Дарина Думич, Вероніка Вітанська. Третє – Софія Корнійчук. Друга група. У першій підгрупі перше місце посіла Варвара Жукова. Друге – Катерина Кутлик. Третє – Анастасія Копитко. Посіла Винокурова Юлія. Друге – Анна Бичко. Третє – Аріна Литвиненко. Року народження першій категорії. Перше місце посіли Адамчук Мія, Опрес Юлія. Друге місце Міхтонець Варвара. Третє місце Григоріан Мері, Лучин Діана. У четвертій категорії перше місце посіла Стеців Злата. Друге місце – Кочмарська Анна,
Маршалюк Діана. Третє місце – Соломія Касіч. Року народження у третій категорії перше місце посіла Вавшко Юліанна, друге місце цар Остина. Гімнасток 2009 року народження у другій групі перше місце посіла Анастасія Філь. Гімнасток 2009 року народження, перша категорія, перше місце Хреп'як Уляна, друге місце Микитка Анастасія, третє Родко Анна. Також у нас сьогодні виступала гімнастка 2008 року народження. В другій категорії вона посіла, за результатами вчорашніх і сьогоднішніх виступів, посіла друге місце. Устимук Софія. Решта дітей вже було нагороджено. В результаті проведених змагань найкращий результат в четвертій категорії показала Костецька Вікторія, у третій категорії Яцунда Анастасія, у другій категорії Жукова Варвара і у першій категорії Адамчук Мія. Дівчата нагороджуються подарунками від наших спонсорів ТИСОВ «Родина Ковбаска», «Центр Пілатесу» та торгова марка «Вандерволд». Найкращий результат серед гімнасток 2010 року показала Яцунда Анастасія. Нагороджується вона та її тренер, тренер, підготувавши найкращу гімнастку, Руда Ірина Євгенівна. Серед гімнасток 2009 року народження в четвертій категорії найкращий результат показала Стеців Злата, у третій категорії Вавшко Юліана, у другій категорії Філь Анастасія і у першій категорії Хреп'як Уляна. Дівчата нагороджуються подарунками від наших спонсорів. Thank you.
А найкращий результат серед гімнасток 2009 року показала Бавшко Юліана. Нагороджується вона та тренер, підготувавши нашу чемпіонку, Альфіна Якимець. Парад. На цьому наше нагородження закінчилось. Парад на вихід, кроком руш. А наші дорогі судді і тренери, представники, всі запрошуються на обід у сусідню будівлю.